Збільшити коло креативних, активних та успішних людей. У Прикарпатському університеті провели 6-й конкурс студентських проєктів та стартапів. Свою ідею разом із командою на ньому презентував Віталій Олінкевич. Студенти розробили мобільний додаток, у якому можна створювати віртуальні тури та мандрівки культурними пам'ятками Івано-Франківська. Працювали над ним близько 2 місяців. Такий додаток, переконані студенти, буде корисним як для франківців, так і для гостей міста. Даний додаток буде англо-, польсько- та україномовний, що дозволяє залучити як іноземних туристів, також ті, хто є тимчасово переміщеними особами в зв'язку з зрозумілими обставинами. Ну і загалом він спрямований на реставрацію пам'яток, оскільки за рахунок там місячної підписки, співпраці з різноманітними там культурно-освітніми закладами, там готелями будуть виділятися кошти, які пізніше будуть використані для реставрації тих чи інших пам'яток. Ну для початку це стосується Франківська, пізніше буде розширення по області. Ну відповідно, вже сусідні міста, сусідні області також будуть залучатись. В ідеалі це також Європу зачепимо і інші території. Спеціально для конкурсу студенти спеціальності публічне управління та адміністрування розробили додаток для працевлаштування. У ньому шукачі роботи можуть створити своє резюме, отримати менторську допомогу, знайти вакансії та відгуки про роботодавців. Дуже цікавий досвід взяти участь в акселераційній програмі. Це дуже класні можливості для студентів і є можливість їх реалізувати. Ми розробили ідею стартапу «Мобільний додаток з працевлаштування» «Grad Hunt». Проаналізували, що зараз дуже актуальна проблема працевлаштування випускників у світі, адже після закінчення навчального закладу вони не знають, що з цим робити далі. І ми розробили цей додаток. Проведення такого конкурсу, кажуть організатори, чудова можливість для студентів розвивати та втілювати у життя свої ідеї. Адже він дає можливість розвитку їхньої наукової діяльності та поширенню бізнес-навичок серед молоді. Нам дуже імпонує те, що до розроблення цих, до консультування студентів, які розробляли ці додатки, долучалися фахівці провідних IT-компаній нашого міста. Вони допомагали їм, допомагали кошторис розробляти, мотивували їх. І деякі навіть запропонували викупити цю ідею після закінчення конкурсу. Тому це ще раз показує, що будь-яка ідея, якщо над нею працювати з фахівцями, з досвідченими людьми, вона може бути реалізована, впроваджена і успішно продана. Переможці конкурсу отримали грошову винагороду за створення своїх проєктів. Також учасники пройшли курс підготовки стартапів та отримали 250 фунтів на підтримку ідеї від спільного проєкту Прикарпатського університету та Університету Східної Англії. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.